Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». З вами ведучий Сергій Дойко, це програма «Столиця». Власне, в цій передачі ми будемо говорити про діяльність нової столичної влади. Сьогодні повнокровно, так би мовити, відбулася перша сесія новообраної Київської міської ради. Була вона така досить динамічна, я б навіть так би сказав би. Давненько ми такого не бачили, бо минула Київрада якось так працювала вже наприкінці. Ну, досить так, не те, щоб навіть мляво, але якось так, ну, не настільки яскраво, можливо. Власне, яскравість то яскравістю, але цікавить, які ж конкретні кроки будуть у цій діяльності і наскільки ці всі кроки будуть в плюс, що називається, киянам, власне, виборцям. Тобто будемо дивитися далі на конкретику. А поки такої вже занадтої конкретики немає, то ми десь прогнозуємо варіанті і поговоримо про те, як же, власне, має працювати Київрада, що має робити мер для того, щоб кияни були задоволені, як мінімум. Я із задоволенням представляю гостя нашої програми, це політолог Руслан Бортник. Пане Руслане, доброго вечора, дякую, що вас завітали. Ми традиційно працюємо у прямому ефірі, ми по-іншому не працюємо. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Будь-які запитання, будь-які точки зору, ще раз підкреслю, а особливо це актуально звучить у День журналіста, що ми тут працюємо для вас, і всі ці програми для вас, і без вас. Наші програми – це не програми. Пане Руслане, отже, маємо новообрану Київську міську раду, маємо легітимно обраного мера. Дискусії сьогодні були цікаві, далі я так по пунктах попрошу вас прокоментувати. Але ви, як людина, яка живете в столиці, чого ви очікуєте, як киянин, як аналітик-політолог, від нової столичної влади? От які перші кроки, на вашу думку, просто, ну, стрижневими мають бути, обов'язковими? Прошу. Першим кроком має бути, безумовно, ревізія всього того комунального майна, яке знаходиться у власності Київської міської ради. Причому оприлюднення обов'язково результатів цієї ревізії, щоб кожен киянин знав, чим місто і кожен з нас володіє в цьому місті спільно. Другим кроком має бути реформування діяльності сектору житлово-комунального господарства. Вже сьогодні звучали, лунали заяви, що наші трубопроводи знаходяться вкрай в аварійному стані і найближчим часом вони може дійсно трапитись великі аварії в місті. І третім кроком має бути, безумовно, забезпечення прозорості, відкритості діяльності Київської міської влади, тендерних речей, виділення земельних ділянок. Це все має бути максимально відкрито, прозоро, доступне кожному киянину, щоб він міг подивитися, перевірити, подивитися на ціни, дійсно пересвідчитися, що це вигідно нам всім разом продавати ці ділянки чи віддавати їх комусь, наприклад. Скажіть, от сьогодні якраз було створено таку комісію, яка буде ревізувати, скажімо так, ті рішення, які були з 2006 року ухвалені Київською міською радою, а далі вже на публіку винесе, скажімо так, що ж там ревізували. Чи правильний цей крок? Чи правильно це все підняти? З огляду на те, що деякі люди, які, знову ж таки, я не буду стверджувати, чи увійшли вони в цю комісію, там багато людей, і, скоріш за все, так само увійшли, але вони були і в минулій Київській міській раді, яка, власне, голосувала за ті чи інші рішення, а деякі з них, знову ж таки, не стверджуючи в комісії вони чи ні, так іще і до молодої команди там мали безпосередній стосунок. То як воно оце в тому контексті буде виглядати? Прошу. Мені взагалі видається дивним, а чому з 2006-го, а чому не з 2000-го чи 1995-го, правда? Це рішення, мені здається, більше нагадує такого собі роду страшилку. Ну, думали, що до Черновецького, можливо, все було більш-менше, а з 2006-го якраз хтось в політиці київській вважає, що можна такі претензії висувати до того бізнесу, який раніше був під контролем Черновецького, потім під контролем партії регіонів, і що цей бізнес, який зараз в цей момент можна якимось чином віджати, і частину їхніх здобутків і перемог в лапках можна віджати. Але я думаю, насправді це матиме негативний зараз ефект. Мені видається, що ми маємо почати з нульового варіанту, тобто почати зараз діяти правильно, не повертатися до попередніх речей. Тому що якщо ми будемо повертатися до попередніх речей і скасовувати якісь там рішення, то вже бізнесмени за цей час реалізували сотні, якщо не тисячі інвестиційних проєктів, вклали в це гроші. І це буватиме вкрай негативний ефект на сферу. Повертатися, скажімо, назад, переглядати оці всі речі. Це призведе до
закриття частини бізнесу, втрати робочих місць, мені здається, ми зараз просто маємо сказати стоп, закон зворотньої сили немає. Ну, так. Тобто, і сказати стоп, більше такого не буде, далі все буде чесно, чисто і чисто. В Києві, в Київській громаді ще дуже багато майна і дуже багато земельних ділянок, і ще на всі інвестиційні проекти вистачить. Ну, з іншого боку, ситуацію на сьогодні взяти і проглянути, скажімо так, наскільки от сьогодні це все законно, наскільки ті, скажімо так, хто користується тим чи іншим майном, ну, можливо, якщо це оренда, то чи сплачують вони до бюджету, наприклад, гроші. Якщо це віддано було там під, грубо кажучи, реконструкцію дитячого садочка, а зараз там стріп-бар, вибачаєте на слові, да? То треба ж подивитися, наскільки це сьогодні треба зробити і якомога швидше, щоб просто дійсно, як ви абсолютно справедливо сказали, знати, що ми маємо. Ми це люди, кияни, прошу. Ще як на березі Дніпра, в нас на лівому березі навпроти Позняків віддавали під аквапарк, а зараз там будується житловий масив. Це точно. Ну, як для прикладу, безумовно. Те, що стосується виконання, коректного виконання своїх інвестиційних зобов'язань з боку бізнесу, це можна перевіряти. Але не можна просто взяти одним махом, скасовувати всі, наприклад, рішення про видачу, тому що це матиме негативний ефект. Але перевірку, таку ревізію, певним чином, як використовується це майно, які доходи від до державного бюджету, чи виконані всі інвестиційні умови, потрібно можна дійсно провести. І це, цьому немає ніякої складності і ніякої великої загрози. Ви знаєте, я сьогодні подивився засідання Київської міської ради, і так для себе зрозумів, що це можливо буде навіть динамічніше і цікавіше з точки зору глядача і нас, як людей, які запрошують на передачі людей, ніж це було, наприклад, в кращі часи там іноді Верховної Ради. Тому що таке враження склалося, про це ми будемо говорити, до речі, з нашими гостями, це будуть депутати Київської міської ради, вже починаючи з 21 години 30 хвилин, що деякі просто, знаєте, ну, не те, що дірвалися, да? А от таке враження, що от на публіку так їм от треба було от просто от вихлоп такий, от, да? Зокрема, йдеться про представників, звичайно, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і радикальної партії Олега Ляшка. Так хлопці давали, звичайно, жару, але давали то не давали. А всю відповідальність буде нести на собі удар, бо 78 голосів. Наскільки, от, на вашу думку, удар розуміє, що їм доведеться подекуди відбиватися от від таких от речей. І відповідальність все одно буде вся фактично на них. Загалом Кличку і його команді насправді зараз потрібно збороти три дракони. Так. Перший дракон – це, безумовно, те, що Київська міська рада наразі являє собою міні-парламент, міні-верховну раду. І фактично всі партії, які прийшли до її складу, прийшли туди з прицілом використовувати як площадку і для боротьби за місця в наступній Верховній Раді України. Так. І тому ця діяльність буде вкрай заполітизована. І звести її з сфери політики в сферу реальних виконання тих завдань, які ставлять кияни перед міською владою, буде надзвичайно складно. Другий дракон – це дракон фінансово-промислових груп. Фактично весь час існування Києва і реальну ситуацію в тій чи іншій мірі в Києві контролюють фінансово-промислові групи, які пронизали всі політичні сили в тій чи іншій мірі. Ми бачимо представників їх всіх політичних сил. І реальний контроль над монопольними компаніями, над ключовими бізнесами належить до їх складові. І з ними також треба або боротися, або домовлятися на якихось підставах для того, щоб вони приносили більше користі киянам. І третій дракон – це всередині себе. Так. Дійсно, дуже велика фракція. Це від 73, я думаю, буде до 85 депутатів, тому що приєднаються ще і ті депутати, які незалежні прийшли. Так. Але ж я переконаний, що значна частина цих депутатів прийшли також зі своїми бізнес-проектами, своїми бізнес-ідеями. І як ці бізнес-ідеї влаштувати, провести в правовому полі, використати також на користь киянам, це було і не викликати якихось скандалів і боротьби внутрішньої, це дуже складне завдання, і це складне завдання лежить зараз на Кличку. От зборовши лише цих трьох драконів, і зможе стати успішним мером. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Ми вже якось говорили, по-моєму, навіть із вами, але з гостями часто торкаємося цієї теми, бо сам пан Кличко заявив про те, що, ну, варто було би і логічно було би за нинішніх ситуацій, вже, скажімо так, за нових реалій, об'єднати посади мера і голови КМДА. Сьогодні, до речі, пан Бондаренко Володимир Дмитрович отримав посвідчення депутата Київської міської ради, він є головою КМДА, депутат Київради. Якось так, воно-то за законом якби так, але от коли дивишся на депутата, який ухвалює рішення, а потім розумієш, що це і є голова КМДА, який, по суті, потім буде виконувати ці рішення, то якось два в одному тут щось так виглядає не дуже. Чи я не правий? Прошу. Абсолютно праві. Це радянська практика, коли якісь керівники центральних комісій партії були обов'язково депутатами місцевих рад. Тобто так не має бути, тому що та рука,
яка контролює, не може бути тією ж рукою, яка й виконує. Тобто це неправильна практика, але я думаю, що ситуація з Бондаренко, вона тимчасова, навряд чи він залишиться на своїй посаді, коли вступить на свою посаду Петро Порошенко, на посаду президента України. Це ситуація тимчасова. Хоча разом з тим для кожного президента України залишається дуже велика спокуса все-таки призначити своїм представником в місті Києві не політичну фігуру самодостатню, яку вибрали кияни, а свого якогось сірого управлінця, таким чином забезпечити свій контроль над містом. І тому я ще тут не виключаю якихось певних ігор і не виключаю затягування з призначення Кличко на посаду голови Київської міської державної адміністрації. Тобто є така гарантія, мабуть, немає такої перспективи, що це може бути не він. Шансів мало, але я думаю, що буде певний час, під час яких відбуватимуться ще додаткові торги навколо цієї посади. Ну, зрозуміло. Я закликаю наших глядачів долучатися. 223-09-71. Будь ласка, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Сьогодні була така дискусія щодо перейменування вулиці Інститутської на вулицю Небесної Сотні. І була така теза, точка зору істориків, що, по-перше, така назва, як Інститутська, вона якби вже вписана, скажімо так, у скрижалі історії. А якщо говорити про Небесну Сотню і про увіковічення, скажімо так, пам'яті, з цим ніхто не сперечався, але, можливо, всю вулицю це занадто. А десь якийсь об'єкт, наприклад, взяти на цій вулиці. Бо, яка була аргументація, якщо все це, а рано чи пізно все одно це все стабілізується, і Київ буде жити звичним життям, а потім десь будемо бачити, наприклад, там оголошення, да, там банкет там, чи там корпоратив, да, приєднуйтесь, ми тут вам організуємо там незабуваємої ночі, адреса вулиця Небесної Сотні. Чи карнавал, чи гуляння. Чи карнавал, чи гуляння. На кладовищі не може бути цих речей. Ми маємо це розуміти. Все-таки в нас асоціюється Небесна Сотня з такою знаком такої глибокої пам'яті і скорботи, передусім. І на мою думку, це питання загальнодержавне. Воно стоїть вже кілька років в державі. Потрібно в Україні створити свій Арлінтон чи Ядвашем, як і в інших державах. Своє національно-військове меморіальне кладовище, де хоронять героїв. Зараз цих героїв, вони щодня з'являються в нас на сході. І про це сумно говорити. В нас є герої, які ще не перепоховані нормально. В нас є люди, князі, починаючи з князівських віків, які також не мають нормального місця поховання. І цих людей всіх можна, герої України, герої Радянського Союзу, герої соціалістичної праці, яких можна було б десь ховати в якомусь спеціальному місці, комплексі, його побудувати, де куди б могли б, дійсно, це був би такий військово-меморіальний комплекс, куди б могли б водити екскурсії дітей, куди б ми могли прийти і поклонитися цим людям, які віддали своє здоров'я, своє життя часто на благо нашої країни. Але це, що стосується вулиці Інститутської, на мою думку, тут ключова роль має бути саме мешканці вулиці Інститутської. Вже треба провести, як мінімум, якесь опитування. Чи голос, референдум навіть на цій вулиці. Почути їхню думку з цього приводу, тому що вони на цій вулиці живуть. А потім знаєте, воно звучить навіть як яскраво референдум, але якщо подивитися в практичній площині, то проводився в нас один. Де вони ті результати? На імплементації, я тут вже і забули, що там були запитання, не те, що там до імплементації дійшло. Але так воно все красиво звучить. Ми поговоримо з вами далі. Наскільки це має бути і може бути, дійсно, якимось механізмом дієвим, щоб якось доводити владі позицію людей. Мені підказують, у нас є дзвіночок, давайте послухаємо запитання. Будь ласка, говоріть. Так, добрий вечір. Добрий вечір. Я дуже обеспокоена тем, что Кличко прошел. Я сама всех агитировала только за Кличка, что он заработал деньги честно, своими даями. Но когда мы посмотрели на его команду, це жаб, мене волосся дыбом стало. Как можно было Киевраду протягивать вот этого Боленко? У него по всей Украине вот этих магазинов фуршеты с сумасшедшими ценами. Игорь Боленко. Мало что цього Игоря. Ще притягнув я туди сына 23 года. Вы откройте интернет, какие он там мат-перемат, а я всех, я то другое. Хіба можна такой людині керувати нами? Кирокотнівський, это весь он, Киевгород, позастраивал все земли. Мало что у нас позабирали все. Так он ведет директора рынка протянул. Вы понимаете, одни олигархи. Ми то понимаем. Дякуємо вам за те, що ви нам зателефонували, висловили свою позицію. Тут же ж розумієте, яка штука. По-перше, всі прекрасно про це і бачили, і знали, але не всі. От що і буде запитання. Я прекрасно якби знав, де зайвий раз подивитися якісь там списки. Да? Там, ну, партійні, хоч партії ставили, і можна було б хоч би там зрозуміти, де яка людина. З мажоритарниками взагалі був
темний ліс. Якщо так не заглиблюватися або там чи не просити, чи якось там не вивідувати, да, то так от просто людина, от яка навіть, ну, можливо, з інтернетом не на ти, вона в житті б не зрозуміла, хто де йде. Що це була взагалі за ситуація, як її уникати в подальшому? Ми ж не знали фактично, за кого голосуємо. Тому знаєте, як робили люди? Так приходили просто чик-джик і перекреслювали. І писали там якісь часто нехороші слова. Або писали щось своє там. Да. Нехороші слова. Це правда, це насправді недопрацювання виборчого законодавства, яке б мало б змушувати всі ці списки оголошувати публічно і публікувати в якихось газетах, хоча б, ну, вішати на стовбах, хоча б вішати на сайті виборчої комісії обов'язково по всім округам ці списки. Тому що дійсно в цих списках і в мажоритарних округах, і в списках в частині після п'ятірки дуже було приховано всяких троянських конів. Але що стосується Кличка, я поки що не закликав би не дуже хвилюватися, дати трішки часу. Ми маємо розуміти, що команда ця дуже велика, так. І головна команда зараз Кличка знаходиться все-таки у Верховній Раді. Так. А це все-таки команда на міські вибори, вона зорієнтована під міські проблеми, вона зорієнтована під тих людей, які можуть вирішувати проблеми в конкретних мікрорайонах, кварталах, на конкретних вулицях. Тому ця команда трошки, вона така різномасна, але це вже буде дійсно від таланту Кличка, завісти від таланту його найближчого оточення, чи він вони зможуть цю команду заставити працювати в одному напрямку. В одному напрямку. Послухаємо нашого глядача, будь ласка, говоріть. Да? Будь ласка, слухаємо вас. Так, у мене таке питання. Володимир, Троєщина. Прошу. Останній мер Києва, скільки в Києві знаходився, скільки працював. І тому в мене наступне питання, таке встрічне. Володимир Кличко, скільки в Києві буде? Києві буде працювати, чи буде в Америку ганяти, чи... Це мене питання дуже цікаве. Ви знаєте, це питання не те, що цікаве. Це все одно, що ви б нас запитали, що таке кохання, чи як в одне речення вкласти формулювання, що таке життя. Хто ж його знає, що воно і як, але... Ну, відреагуйте вже, як відреагуєте. Я думаю, що обов'язково Кличко, як мер, спробує змінити життя в Києві, тому що це мерство Кличку далось дуже дорогою. Це точно. З третього разу, давайте згадаємо, що це вже третій вибор, і лише в третіх виборах він зміг це перемогти. І я не думаю, що в Кличка є якісь великі наразі амбіції на загальноукраїнський рівень. Я думаю, що Кличко буде намагатися все-таки провести якісь європейські реформи в Києві, в конкретному місті, довести свою таку состояння російською мовою, політичну, свою економічну состоятельність, тому що багато хто йому закидає, що він там боксер, він не має якогось досвіду управлінського. Ну, він програє своїм опонентам. Він його просто немає. Але якщо він на Києві доведе зворотнє, то ці думки зміняться. Тоді все залежить від того, хто буде поруч, яка команда буде. Так завжди залежить. Так завжди залежить. Короля робить свита. Так завжди було. Тобто... Але ж король все одно має орієнтуватися в тому, що таке королівство, куди йде вихід, де вхід. Король має хто знати правила за кордонами, за парканом у цим всім королівства. Ну він же має це все знати. Король має знати правильний напрямок, і король має знати розуміти різницю між справедливістю і несправедливістю. Коли він бачить, що твориться несправедливість, він має карати членів своєї команди. Ну, тут треба віддати належне, пан Кличко це точно розуміє. Бо сьогодні, принаймні, його спічі були на сесії. І от вчора, коли він присягу приймав, мало того, що перед депутатом. Там, де ще й вийшов до людей, принаймні ці всі кроки ну, дають великі сподівання. Це треба визнати. Крім того, ви ж врахуєте, що... Він не шугається і не бігає там по Грузіям, по Монако чи по Ізраїлям, як тут було згадано попереднього мера. Він зараз, наскільки я знаю, в Грузії, там спокійнесенько собі живе, добре, і все в нього нормально. Але ж ви врахуєте, що ця команда, вона прийшла на півтори роки. Тобто це не той час, за який час... Ті люди, які були б зацікавлені проведення якихось економічних махінацій, вони не прийшли на цей час, тому що це дуже короткий для них час. Зараз прийшли до влади або політики, або ті люди, які хочуть посилити свій політичний вплив. А якщо ці люди надто добре знають королівство, то вистачить і місяць. Ну це риторична така теза була. Давайте послухаємо глядача, будь ласка, говоріть. Алло. Алло. Ми слухаємо вас уважно, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я мешканця Березняків. Ми б хотіли, щоб була робота нової команди построєна таким чином, так. Щоб ми знали свою роботу депутата, коли на нашій вулиці буде якась робота проводиться, щоб ми цей план знали, щоб нас познайомили, бо ми їх сліпі котята. Ми обратили до депутата, він каже, не знаємо, що ніякого плану немає. Як би це діло, щоб трошки скоріше пішло в ход? Ми дякуємо вам дуже.
Я, принаймні, вам можу сказати так. Як ведучі передачі програми «Столиця», спецпроект, яка виходить у нас щоп'ятниці, ми з цієї п'ятниці вже почали запрошувати новообраних депутатів. Ну, хто, можливо, там і був в минулій Київраді, хто і не був, власне, новообраний. От будемо їх з вами і знайомити. І ви, будь ласка, долучайтесь, ставте їм будь-які запитання. Хто не буде приходити на нашу передачу, я вам скажу відверто, при всій повазі до цих людей, якщо це буде поважна причина, це зрозуміло, якщо це будуть люди, вибачте за таке непарламентське слово, просто кидати нас, то я буду називати, хто це не прийшов і не захотів поспілкуватися з вами, тобто з нами і з вами. От така буде схема, бо, знаєте, сидіти у владі – це добре, але ж треба ще ж, ви сюди потрапили, то що ж говорить. На національний трошки рівень, бо менше і менше часу залишається, знову ж таки, от ви говорите з прицілом на наступні парламентські вибори. Ми вже так само говорили на цю тему, але всі говорять про те, що без зміни законодавства це буде Верховна Рада ще гірше, можливо, ніж зараз. Відкриті списки треба. Це як мантра вже теж, знаєте, що референдум, що відкриті списки. Як це з точки зору практичної реалізації, на вашу думку? Бо це ж першим може стати 21-м, а 21-м може стати першим. А кому ж це, вибачайте, вигідно? Дійсно, дуже складне запитання. Я також прихильник виборів невідкладних до Верховної Ради, але мені видається, що спочатку ми маємо все-таки провести реформи до цих виборів. Так. Особливо, що стосується конституційної реформи. Адже ці депутати, які прийдуть в нову Верховну Раду, вони вже мають чітко розуміти, які в них є повноваження. А так ми спочатку оберемо депутатів, а потім ми дамо, вони собі дадуть якісь повноваження. І будуть ці повноваження використовувати 4 чи 5 років. То, звичайно, вони будуть боротися з президентом за повноваження, і такі підхід, вибори без конституційної реформи призведуть до конфлікту між президентом і парламентом у майбутньому. Mm-hmm. Це ми вже спостерігали. Крім того, потрібно вирішити питання, бажано вирішити питання на Сході, які відбуваються до цього часу, тому що якщо там не пройдуть парламентські вибори, це стане ще однією лінією розлому між всією Україною і областями на Сходу. Так. І це питання також потрібно вирішувати. Загалом, відкриті списки... Дивіться, Росія повертає російського посла. Якби ніби так іде з Кремля, що немає такої риторики конкретно, що ми там не визнаємо, ми взагалі з Україною нічого мати в подальшому не будемо. Якось так уже пом'якшується. Ну, тут і позиція Європи, і Штатів, ці санкції, вони все одно свою роль зіграли. Коли вже після інаугурації Петро Порошенко буде легітимним статусним президентом, чи вдасться йому якось розрулити цей вузол, скажімо. Шанси дуже великі. Повернення, насправді, посла російського має дві, воно складає. Перше, це дійсно шлях до примирення з Україною. По-друге, посол Зурабов, який повертається, він дуже потужний переговорник саме з Петром Порошенком. Ага. Вони давні друзі, ще далеко до своїх політичних посад, вони мали дружбу. Ще Зурабов не був послом, а Петро Порошенко не був політиком. Так. І це дуже давня дружба, вона їх пов'язує і дозволяє вирішувати багато складних проблем дуже легко між нашими країнами. Дійсно, риторика Росії пом'якшила, так. І вона стала набагато більш конструктивнішою. Угу. Як в питанні газу, так в питанні територіальної цілісності України. І вчорашня зустріч Путіна і Порошенка, вона багато що змінює. Я думаю, що перспективи знаходження примирення на Сході і знаходження перспективи примирення між Україною і Росією, вони зараз десь 60-70%, не дуже високі. Це вже, знаєте, це щось. Пане Руслане, я дуже дякую вам за участь в нашій передачі. Дякую всім нашим глядачам, хто був з нами. Я лише нагадаю, це була програма «Столиця». І нашим гостем був Руслан Бортнік, політолог. Ми зустрінемося буквально з вами за кілька хвилин на нашому телеканалі. Не перемикайте.